Вітаю, новини вівторка у вістях ТТБ. Коротко про головне. Сьогодні відбулася 50-та сесія обласної ради. Депутати ухвалили звернення до президента України про введення воєнного стану на території Донецької та Луганської областей. Працівники дорожніх служб області сьогодні страйкували. Вони не отримують заробітної плати вже 4 місяці. Якою має бути інформаційна безпека суспільства в сучасних реаліях, обговорювали історики, науковці та громадські діячі. Злодія, який спеціалізувався на квартирних крадіжках, викрили міліціонери. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявляє, що в Україні створено кризовий енергетичний штаб. Про це він сказав на засіданні парламенту. Енергетичний штаб очолив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Заступником став міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Арсеній Яценюк додав, що на засіданні Кабміну у середу планується розглянути законопроект про оголошення надзвичайного енергетичного стану. Прем'єр також пояснив, за що Україна вимагає 6 мільярдів доларів компенсації від Росії у позові до Стокгольмського суду. Україна є третім найбільшим ринком «Газпрому». Перед нами німці і Туреччина. Ми є третім. Загалом Україна заплатила російському «Газпрому», починаючи з 2009 року, з врахуванням платежів як «Нафтогазу», так і реального сектору економіки. Вдумайтесь, 50 мільярдів доларів США. Тому всі ці байки, які розповідають наші російські сусіди про те, що вони нам допомагають, не відповідають дійсності. Ще треба розібратися, хто кому допомагає. З кишень українців, з кишень наших компаній ми заплатили 50 мільярдів доларів. Росія отримала від України таку суму коштів. І ми вважаємо, що в цій цифрі є переплати, і саме ці переплати ми будемо вимагати від російського «Газпрому». Альтернатива російському газу – українські вітряки. Нині на затвердженні Кабінету міністрів України є програма модернізації системи теплопостачання Тернопільської області. А зараз вона проходить аудит у міністерствах. Пізніше обласна держадміністрація пропонуватиме її на затвердження в регіоні. Програма передбачає не тільки переведення котелень на альтернативні види палива, монтаж твердопаливних котлів, переваги регіональному виробникові торфобрикетів, а й створення реальних об'єктів вітроенергетики. За минулий рік журналісти відслідкували в засобах масової інформації повідомлення про створення будівництва вітропарку. В Тернопільській області виявилося, що дійсно поступила заява про виділення земельної ділянки під такий об'єкт, але, на жаль, ця компанія з відходом попереднього керівництва зразу вже ж і пропала. Тобто ми розуміємо, що зовсім інша мета переслідувалася. Є попередні домовленості про будівництво першого вітрогенератора в Тернопільській області промислово. Відібрано 3 ділянки в Підгаєцькому, Бережанському і Тернопільському районах. Ну, фактично це має бути цілий блок в програмі енергозбереження і модернізації енергопостачання нашої області. Також акцент буде також на міні-ГЕС, розміщення міні-ГЕС на нашій території. Сьогодні відбулася 50-та сесія обласної ради. На порядок денний винесли майже 40 питань. Серед них – затвердження звіту про виконання обласного бюджету за перший квартал цього року, виділення коштів на ремонт доріг області. Окрім обговорених президією обласної ради питань, депутати включили до порядку денного ще кілька. Вони стосувалися політичної ситуації в державі. Подробиці у сюжеті.
Депутат обласної ради Роман Навроцький запропонував прийняти звернення щодо введення воєнного стану на території Донецької та Луганської областей. На його думку, це дасть можливість на законних підставах усунути терористів. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, вважаємо, що на цьому треба нарешті покласти край. Очевидно, що українські військові сили не можуть досі дати відсіч ворогам і показати їм належну реакцію через те, що цього наразі дозволяє законодавство. Якщо ж терористи ведуть справжню війну з українцями, то нашим силовим структурам також потрібно створити умови, щоб вони могли воювати на рівні з окупантами. А для цього, на нашу думку, на Донеччині і Луганщину потрібно ввести воєнний стан для проведення масштабної військової операції. За цю пропозицію проголосували 66 депутатів. Роман Навроцький наголошує, якщо такі звернення надходитимуть з різних областей, то, ймовірно, президент врахує цю пропозицію. До депутатів звернувся житель Слов'янська Михайло Нечепоренко. Він сказав, що влада має визнати Донецьку та Луганську області окупованими, а ще Україна повинна розірвати ділові відносини з країною-ворогом. Я там би хотів би чому акцентувати на цьому увагу, щоб ці території були визнані окупованими. Бо інакше нема смислу вводити військовий стан. І виглядає, нібито відбувається якась громадянська війна, але ми реально бачимо, що ці території окуповані іноземною державою. І треба вимагати від Верховної Ради визнання цих територій окупованими. І ввести війну не просто якусь там з терористами, а за звільнення окупованих територій. І з цієї причини треба розірвати стосунки з державою-окупантом. На сесії внесли зміни до обласного бюджету на 2014 рік. Вони стосувалися виділення коштів на ремонт доріг та зміни головного розпорядника коштів по субвенції на комунальні дороги. Надання 1 мільйон гривень Львівському обласному бюджету трансферту на ремонт доріг. Тобто ми маємо на увазі дорогу Тернопіль-Львів в межах Золочева, там дуже розбита об'їзна. І наступне питання – зміна головного розпорядника коштів по субвенції на комунальні дороги в зв'язку з реорганізацією в обласній державній адміністрації, з злиттям і роз'єднанням окремих департаментів управлінь. Ці кошти передаються головному розпоряднику департаменту в розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації. Це 17,2 мільйона гривень, які будуть використовуватися на дороги, які ремонтуватися в нашій області. Також ухвалили рішення, що стосується виплат працівникам Тернопільського аеропорту і звернулися до Кабінету міністрів України щодо передачі Тернопільського державного авіаційного підприємства «Універсал Авіа» з державної до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Поставили на баланс будинок паливного складу, що у Збаражі. Підприємство впродовж більше як 2 роки перебуває в стані банкрутства і завдяки в лапках цьому ми не можемо ефективно, скажімо, здійснити інвестиційну програму розвитку нашого аеропорту. А фактично така вже інвестиційна програма існує. Це, власне, акцент діяльності нашого авіаційного підприємства на вантажні перевезення, на створення транспортно-логістичного кластеру на базі аеропорту і пожвавлення його діяльності. І вже другорядна діяльність – це вже пасажирські перевезення. Також голова обласної ради Василь Хомінець дав протокольне доручення звернутися до Кабінету міністрів України щодо повернення Почаївської лаври в державну власність. Голова обласної ради Василь Хомінець звернувся до краян із закликом обмежити проведення в області святково-розважальних заходів у зв'язку з подіями на сході України. На сході нашої держави сьогодні точиться справжня війна. Щодня уся Україна здригається від страшних повідомлень про загибель українських вояків, які віддають життя у боротьбі з путінськими найманцями. Закликаю жителів області, підприємців, рестораторів обмежити гучні святкування та розважальні заходи, фестивалі та дефіляди. У ці тривожні дні та з початком Петрівського посту усі разом в одному пориві маємо віддати шану загиблим, йдеться у зверненні голови обласної ради. Працівники дорожніх служб області сьогодні не вийшли на роботу. Вони не отримують заробітної плати вже 4 місяці. Загальна сума заборгованості становить 4,5 мільйони гривень. Боротися за свої права дорожники вирішили страйком на Тернопільському театральному майдані. З місця події наша знімальна група.
З національними прапорами і плакатами із вимогами дорожники області вийшли страйкувати. Тут їх зібралося близько сотні, а в загальному заробітної плати не отримує майже 1000 працівників. Люди кажуть, їм боргували і раніше, але не такий тривалий термін. І це при тому, що за 4 місяці вони виконали робіт на суму 22 мільйони гривень. Дорожники протестують і проти скорочення робочого тижня до 3 днів. Вони скаржаться, що нічим годувати сім'ю та платити комунальні послуги. Ми приїхали протестувати за боргові зарплати і зробити 5 робочий день. Зараз маєте 3 дні, так вам скоротили? Так, і скорочують працівників. А отак существуємо, як то кажуть, як Бог дає. Виживаємо, существуємо. Дехто зі села, а дехто отак виживаємо. Доїжджаємо на роботу кожен день. Треба нам платити за дорогу. У нас ніхто даремно не возить. Маємо сім'ї вдома, маємо дітей, маємо жінок, то ми существуємо. Зарплати хочемо, що ж тут можна сказати? Що можна додати? Грошей хочемо і все, своїх зароблених. Не хочемо нічого, милостині не приїхали просити, а приїхали за своїми грішми. Працівникам лише частково виплатили зарплати за лютий, решту обіцяли погасити згодом, та кошти так і не надійшли. Кажуть, затримує казначейство. Кошти надходили, ми по частях виплачували. Ну, а зараз от 10 днів чекаємо ці кошти, що залягли в казначейство. Страйкарі в розпачі. Кажуть, писали вже не одне звернення, та все марно. Надати протестувальникам правову допомогу вирішили у відділенні Національної служби посередництва і примирення в області, яка покликана сприяти у питаннях трудових відносин. Заборгованість по заробітній платі – то є порушення. І щоб десь людей спрямувати в потрібне русло, є відповідний закон про порядок вирішення колективних трудових спорів. Надані роз'яснення, зараз люди будуть обговорювати дане питання в колективах, ну і відповідно там вирішувати своє питання. Далі мітингувальники вирушили страйкувати до обласної державної адміністрації. Частину заборгованості із заробітних плат дорожникам Тернопільщини погасять вже завтра. Про це повідомили у службі автомобільних доріг в області. Повністю виплатити заборгованість сподіваються вже наприкінці червня. Усе залежить від того, чи пропустить ці гроші казначейство. Ситуація, яка має місце, виглядає так. Гроші на рахунку є, але в реальності ми їх забрати не можемо. Ми вже погасили податки за всі місяці, включаючи і травень місяць по платежах до бюджету. Тобто залишилося тільки виплатити заробітну плату, тільки віддати живі гроші. Ну, все ж таки вдалося трошечки натиснути зусиллями облдержадміністрації, зусиллями народних депутатів. Сьогодні нам 300 тисяч гривень віддали на зарплату, завтра знов 300 тисяч віддадуть. Ну, що буде післязавтра, важко сказати, але обіцяють нам, що 22-23 червня, якраз в 20-х числах буде поступлення коштів в дохідну частину бюджету і нам дадуть можливість спрямувати ці кошти. Вирішення конкурентноспроможної рослинської продукції та створення селянських кооперативів. Ці та інші питання обговорили під час робочої поїздки голови обласної держадміністрації Олега Сиротюка у Бучацький район, де він оглянув поля товариства з обмеженою відповідальністю «Бучачагрохлібпром». Товариство «Бучачагрохлібпром» орендує близько 25 тисяч гектарів землі, на яких вирощує зернові, олійні і технічні культури. Ним розроблені нові сорти озимої пшениці, гірчиці, ріпаку, зокрема, погодостійкий «Бучацький». Усі вони дають високу врожайність. Спільна робота, вона дає хороший результат, є хороші приклади, і країна і область буде працювати дуже багато в напрямку кооперації. І ми хочемо, щоб всі відчували підтримку влади і всі розуміли цю необхідність спільної роботи. Для всіх вистачить роботи, для всіх вистачить землі, на якій працювати, лише би було бажання, буде результат. На фермерському господарстві ГАЦ протягом 2 останніх років зробили посадку на 605 гектарах саду. Вирощують на господарстві вітчизняні саджанці, а фрукти і ягоди – європейської якості. Навіть ще без проведення пінцировки ми вже бачимо, що саджанець вибиває крону, що деяким навіть не вдається провести на 2-й рік, зробити дворічний кронований саджанець. А в нас вже виходить дуже красивий саджанець. Це за рахунок технології? За рахунок технології вирощування. Сорт «Байє Маріса» лише на етапі втілення в життя. Гібрид яблука і вишні інтригує вже самою назвою. Нам селекціонер дав тільки одним право Україні –
разом з голландцем розмножувати цей сорт, який буде не тільки червоний всередині, а червоний як вишня буде всередині. У планах Петра Гадза – створення садів-кооперативів для садівників-початківців за аналогами італійських на площі 1,5 гектара. Наша на сьогоднішній день задача, от особливо населення, особливо малих фермерів, на сьогодні, дати їм технологічну допомогу, фінансову допомогу, аби вони навчити їх технології, і аби вони на сьогоднішній день виробляли якісний продукт, і цей продукт створити кооперативи, аби допомогти їм ще продати якісно. Сучасна фасувальна лінія, холодильні камери, обладнання для переробки продукції – усе це у недалекій перспективі, запевняє Петро Гац. Виробництво не лише створить додаткові робочі місця, а й закладе міцний інвестиційний ґрунт для української економіки. Якою має бути інформаційна безпека суспільства в сучасних реаліях і які її складові? Цю актуальну тему за участю представників влади обговорювали історики, науковці, громадські діячі. Хто володіє інформацією, той володіє світом, сказав колись Уінстон Черчилль. На одну і ту ж подію може бути тисячі думок, а отже стільки ж інформаційних носіїв. Кому вірити, а кому ні? Як профільтрувати інформаційний потік? Власне, сьогодні щодо ситуації в нашій державі є багато спотвореної інформації, яка дискредитує Україну загалом та регіони зокрема. Сьогоднішні війни, вони називаються війнами за душі. Тобто війна не так мілітарна зараз проявляється, як війна переконань і формування світогляду. Якщо аналізувати важливі історичні події світу, то маніпуляція свідомістю відбувалася завжди. Яскраво це відображено під час Другої світової війни, наводить приклад доктор історичних наук Микола Бармак. Можна згадати і Геббельса з Гітлером, які говорили про те, що той, хто контролює школу і засоби масової інформації, той контролює суспільство. І ми бачимо масований наступ на українське суспільство через засоби масової інформації, ми бачимо масований наступ через підручники. І все це привело до тих, скажімо так, кривавих подій, які сьогодні є в Україні. Харків'янка Наталія Зубер – експерт з комп'ютерних технологій. З початку Революції Гідності аналізує щодо цих подій усю інформацію в інтернеті, особлива увага іноземних ЗМІ, зокрема російським. Використовуючи як вербальні методи, так і невербальні, такі як програмування за допомогою світлових через телевізійне, програмування за допомогою звукових коливань, як через аудіодоріжки, так і навіть у нас в Харкові був на початку січня випадок використання ефекту Гельмгольца в великих колонках під час мітингу зібраного Партії регіонів. Вони використовують також модифікатори свідомості. Поділився досвідом Польщі щодо вдосконалення інформаційної політики Збігнєв Буяк. Міжнародний експерт, ініціатор польського руху «Солідарність». 10 років тому у їх країні теж була інформаційна війна із російським сусідом. Всі ці суб'єкти цього суспільства, społeczeństwa, вони працюють думает о гражданах, да? Какая их ситуация, и что нам, но какая наша роль по этих гражданах. Ну, например, мы уже в «Солидарности» знали, что сама главная как это сказать, институция в стране, важна для объединения страны, это просто медиа. Но мы тоже знали, что в этот период это просто было телевидение, радио, пресса. Да? Теперь этих инструментов много, да. Но до сих пор, по моему мнению, я вижу, что такие
но радио, которое есть в целой стране, такая телевидение, которое есть в целой стране, самое важное. У результаті учасники круглого столу дійшли висновку: треба готувати інформаційних бійців. А це науковці, журналісти, історики, соціальні психологи, які через ЗМІ, а також в інтернеті будуть стежити за інформацією і спростовувати недостовірні факти. У неділю Тернополем розгулювали четверо п'яних солдатів. Активні тернополяни написали про це у соціальних мережах. Інформація швидко поширилася інтернетом. З'ясувалося, хлопці справді служили у батальйоні територіальної оборони, однак переведені сюди з Волині. Цим інцидентом їх військова служба завершиться. Інформація про ганебну поведінку військовослужбовців в мережі інтернет з'явилася у неділю. Тернополянин Ігор Качмарський опублікував повідомлення на своїй сторінці у соціальній мережі, де зазначив, що четверо хлопців у формі в стані сильного алкогольного сп'яніння справляли природну потребу посеред міста, лаялися відбірною російською лайкою і хамили перехожим. Що четверо солдатів пропали у батальйоні, виявили о 12-й годині, розповідає командир батальйону Ігор Ларін. Розпочали пошуки. Близько 5-ї години по обіді вони прийшли в стані сильного алкогольного сп'яніння. Порубки віком від 24 до 26 років, не місцеві. Троє мобілізовані з Волині, один з Рівненської області. Вони дійсно є військовослужбовцями, на жаль, нашого батальйону. Ці військовослужбовці були переведені наказом командувача, військо-оперативного командування, у наш батальйон. Всі вони до цього проходили службу в 51-й окремій механізованій бригаді. Це молодший сержант Шитіков, молодший сержант Федорук, рядовий Оніщук і рядовий Трусов. Перш за все, як офіцер, як командир батальйону, я хочу вибачитися перед тернополянами за поведінку цих, мені важко їх назвати, і практично я не можу їх назвати військовослужбовцями, і людьми так само. Але перед цією громадою Тернопілля я прошу вибачення. Командир батальйону надіслав листи головам селищних рад, головам райдержадміністрацій, звідки родом солдати. У зверненнях йдеться про те, що їм забезпечили всі умови для служби, однак парубки зганьбили звання захисника вітчизни. Зневага до бойових побратимів, відверте небажання вчитись, захищати батьківщину, непрофесійність як солдата, брехня, особиста недисциплінованість, відсутність будь-яких моральних та християнських принципів не дають Трусову СВ морального права називатися захисником вітчизни та дискредитують звання військовослужбовця Збройних сил України. Ігор Ларін також зазначив, що ці люди випадкові у Збройних силах України і непридатні для виконання завдань. Раніше вони були на сході, однак участі у бойових діях їх не брали. В батальйоні хлопці далі не служитимуть. Зараз проводять військове розслідування, матеріали якого передадуть у прокуратуру. За недільний випадок на них чекає кримінальна відповідальність. Щодо батальйону територіальної оборони, останній тиждень основні бойові підрозділи провели на полігоні, де проходили навчання за планом бойового злагодження. На сьогодні батальйону територіальної оборони необхідні засоби зв'язку та бронежилети. Найважче знайти сертифіковані бронежилети. Злодія, який спеціалізувався на квартирних крадіжках, викрили міліціонери. Відеоматеріал сектору зв'язку з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Злодія, який спеціалізувався на квартирних крадіжках шляхом вільного доступу, викрили тернопільські міліціонери. Забули зачинити вхідні двері свого помешкання і позбулися грошей, мобільних телефонів та інших цінних речей. Така неприємність спіткала не одну кременецьку сім'ю. Про факти крадіжок потерпілі повідомили працівників місцевого райвідділу міліції. За словами начальника кременецького райвідділу міліції Василя Крайника, останнім часом до правоохоронців почали надходити заяви від жителів райцентру про крадіжки з їхніх квартир. Заявники скаржилися, що вночі невідомий проникає до мешкань і виносить звідти майно. Спільне в усіх зверненнях – безпечність господарів, які забували на ніч замикати вхідні двері. Міліціонери дійшли висновку, що до вчинення крадіжок може бути причетна одна і та ж сама особа. І не помилилися. За деякий час оперативники вийшли на слід квартирного злодія. Ним виявився 31-річний уродженець села Жолоби. Протиправним чоловік займається не вперше. За майнові злочини неодноразово відбував покарання у місцях позбавлення волі. Лише півроку тому звільнився з в'язниці, де провів 5 років за незаконне заволодіння транспорту.
транспортним засобом. Після ізоляції повернутися в рідне село не поспішав. Подався у Крим в гості до знайомого, з яким потоваришувався у в'язниці. Та на півострові довго не затримався. Після анексії Криму Російською Федерацією змушений був повернутися на Кременеччину. Злодійське ремесло знову згадалося. Як з'ясувалося під час досудового розслідування, підозрюваний вночі ходив під'їздами багатоповерхівок і шукав незамкнені двері. Удача не раз посміхалася злодіїві. З однієї квартири викрав 3 мобільних телефони, з іншої виніс ноутбук та понад 3500 гривень. Щоправда, були випадки, коли господарі прокидалися і заставали злодія, так би мовити, на гарячому. Та це не лякало підозрюваного. Він брав усе цінне і хутко втікав з чужої квартири. Крадені речі тут же збував, а гроші витрачав на власні потреби. Наразі підозрюваний арештований. Йому інкримінують частину 3 статті 185 та частину 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам.